У Домі печалі попрощалися із директором обласної універсальної наукової бібліотеки, заслуженим працівником культури України Василем Вітенком. Провести чоловіка в останній путь прийшли його рідні, друзі та колеги. Заступниця директора книгозбірні Галина Польова розповідає, Василь Вітенко працював в обласній бібліотеці 31 рік. Він знав кожного працівника, він шанував і знав характер, знав підхід і завжди отримував з того якийсь позитивний результат для бібліотеки. Товариш Василя Вітенка Валерій Бачинський каже, їздили разом за кордон та переймали досвід бібліотечної справи. Напередодні ми зустрічалися з Василем, якраз відкривали пам'ятник до ювілею просвіти. Василь дуже був такий ініціативний, я його підтримував в управлінні. Справа його буде жити і пам'ять його буде жити про нього. Я думаю, що він достойна людина. Колега Василя Вітенка Леся Гук пригадує, як він боровся із закриттям бібліотек в області. Він багато виступав на різних фахових зібраннях, відстоював інтереси бібліотеки, користувачів бібліотек. І робив все можливе, аби у нашій галузі відбувалися позитивні зміни. Саме в нашій бібліотечній асоціації він захищав права бібліотек, які сьогодні масово закривають, зокрема і в наших громадах нашої області. Він боровся з цим. Із Дому печалі Василя Вітенка провели на цвинтар у Підгородне. Йому було 64 роки. У нього залишилася дружина, діти та онуки. Сніжана Заверуха, Тарас Бурок, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.